Уже за декілька місяців на українців чекають нові зміни у сфері медицини. У рамках реформи МОЗ обіцяє, що всі медичні послуги, що визначені гарантованим пакетом, стануть доступними для всіх без винятку. Що ж зміниться та які послуги будуть безкоштовними, розповімо просто зараз. У 2020 році медичні заклади фінансуватиме Національна служба здоров'я. До програми медичних гарантій увійдуть послуги первинної, спеціалізованої амбулаторної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстрена паліативна та реабілітаційна допомога. Так, Національна служба здоров'я буде оплачувати такі послуги для пацієнтів: 8,5 тисяч гривень за пологи, 19,5 тисяч гривень за лікування одного інсульту, 15 800 гривень за інфаркт. Увесь перелік безоплатних послуг буде відомий лише після затвердження державного бюджету на наступний рік. Однак до програми медичних гарантій входитимуть послуги, пов'язані з лікуванням гострого мозкового інсульту, гострого інфаркту міокарда, допомога в пологах і неотальна допомога, ендоскопічні обстеження, спрямовані на ранню діагностику онкологічних захворювань. Спеціалізовану меддопомогу безкоштовно можна отримати лише за направленням сімейного лікаря. Серед винятків – акушер-гінеколог, стоматолог, педіатр, психіатр та нарколог. Також без направлення допомога надаватиметься при невідкладному стані. Тож до кінця цього року всі медзаклади повинні укласти договір з Національною службою здоров'я. Також у відомстві додають, якщо у пацієнта вимагатимуть гроші за отримання вищеперерахованих послуг, потрібно звернутися на контакт-центр за номером 1677. Новини «Правда» тут.